Добрий вечір. Традиційно у цій порі ми говоримо про те, як прожила Вінниця день, що минає. Подробиці в матеріалі наших репортерів вже за мить. У Вінниці оформлюють соціальні паспорти ветеранів. Місячник добровільної здачі зброї проводять правоохоронці. Вінничанка змагатиметься за перемогу у телешоу «Голос країни 4». У Вінниці мода на тхорів. Вінницьке щастя, смугасто яскраве. Як завжди, ми починаємо наш випуск з подій у Криму. Світ відчув загрозу війни в Україні. Російські зазіхання на Крим спричинили стрибок світових цін на продукти харчування. Про це говорять експерти з питань продовольства і сільського господарства ООН. Адже наша держава залишається в п'ятірці світових експортерів зерна. Поки коливання незначні, всього 3-4% в порівнянні з минулим місяцем. Подорожчали практично всі групи, окрім м'яса. Особливо додали у ціні цукор, олія, зернові та молочні продукти. Головну причину дорожнечі експерти вбачають все ж в погодних умовах та у песимістичних прогнозах на врожай 2014 року. Але україно-російське протистояння на півострові лише підливає масла у вогонь. Додаткова відпустка за власний рахунок стає новим трендом серед роботодавців. Останні все частіше почали відправляти своїх працівників на неоплачуваний відпочинок. Свої дії пояснюють нестабільною політичною і економічною ситуацією в країні. Особливо це стосується фірм, які співпрацюють з російськими компаніями. Найчастіше прощаються з аналітиками, піарниками та маркетологами, тобто працівниками тих відділів, які не приносять безпосереднього прибутку. Також тимчасово скорочують свої штати ресторани, кафе та бутіки. Адже українці наразі не надто охочі витрачати гроші. Ветерані Великої Вітчизняної війни паспортизують, але не звичайними паспортами, а соціальними. Це документ, який акумулює інформацію про людину, стан її здоров'я та умови проживання. Ініціатива Міністерства соцполітики приурочена до 70-річчя визволення України. Мета такої програми – узагальнити дані про ветеранів, аби точно знати, кому і яка допомога потрібна. Більше знає Ростислава Зарубінська. Візит до ветерана соціальні працівники узгоджують завчасно. Доброго дня. Ми працівники соціального захисту населення. Вам телефонували, що маємо вас сьогодні відвідати на дому. А у вас посвідчення є? Так, будь ласка, це наше посвідчення. Начальник відділу Гусаренко Ігор. Спасибо, ну заходьте. Річна Надія Петрівська серед 8 тисяч вінницьких ветеранів Великої Вітчизняної, до яких приходять соцпрацівники, аби оформити соціальний паспорт. Старенька певна, справа це важлива, адже такі, як вона, потребують уваги та допомоги з боку держави. Дуже важливо, що влада турбується про нас, не забуває. Працівники соціальної служби приходять безпосередньо до ветерана додому, аби обстежити, в яких умовах він проживає та які у нього потреби. Вся ця інформація заноситься в ось такий акт обстеження. Після вивчення матеріально-побутових умов і формується соціальний паспорт. Достовірність даних, що заносять до паспорту, своїм підписом підтверджує сам ветеран. Форму документу розробило профільне міністерство. Вінницькі ж фахівці для зручності створили електронний варіант соцпаспорту. Соціальний паспорт ветерана складається з 5 основних напрямків – соціальне обслуговування, медичне обслуговування, соціально-побутові умови, державні програми і місцеві програми. Це проводиться обстеження матеріально-побутових умов проживання інвалідів з метою визначення, чого саме потребує більше за все інвалід, щоб надати допомогу, яка саме йому потрібно. З'ясувавши потреби ветеранів, фахівці інформацію узагальнять. Після цього розпланують заходи з допомоги. Тобто, якщо, наприклад, ветеран потребує якогось капітального чи поточного ремонту, це можливо якимось чином вирішити, ми, можливо, можемо чимось допомогти. Ось таке береться на замітку, заповняється в цю форму, і ми ставимо термін виконання цього завдання. Одні потребують ремонту, а іншим хоче попасти у лікарню і пролікуватися. І все це він розказує тому чи іншому працівнику соціального захисту, який до нього прийшов. Оформлення соціальних паспортів планують завершити до кінця березня. В департаменті соцполітики запевняють, допомогу згідно потреб ветерани почнуть отримувати вже в цьому році. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
Зброю здай і з чистою совістю гуляй. 4 березня на Вінниччині стартував місячник добровільної здачі зброї. Знайдену або ж іншу незареєстровану вогнепальну чи холодну зброю люди можуть приносити до відділів міліції. Жодної відповідальності за це не передбачено, кажуть правоохоронці. Маєте незареєстровану вогнепальну, мисливську, газову чи холодну зброю – принесіть в міліцію. В Україні стартував місячник її добровільної здачі. Приймаються також старовинні та раритетні знахідки. Наявну зброю можна і узаконити. Щоправда, є кілька умов. Якщо не знайдеться справжній її власник, та якщо вона не фігурувала у злочинах. Ми звертаємося до всіх громадян, які мають на руках, не зберігають незаконну зброю, все-таки її здати. І попереджаємо про те, що зберігання вогнепальної зброї, холодної зброї підпадає під дію 263 статті Кримінального кодексу, а згідно з частини 3, особа, яка добровільно здала, від цієї відповідальності звільняється. Поки що охочих здати зброю небагато, кажуть правоохоронці. Воно й не дивно, люди бояться відповідальності. Міліціянти також зізнаються, після акцій протестів, що прокотились країною, зникло чимало табельної зброї. Тим, хто її знайшов, радять повернути. Якщо людина розуміє, що вона дійсно знайшла, є свідки світу, то які питання? Я не думаю, що людині треба боятися, то, що зараз тут будуть на них вішати цю зброю, що вона скоювала злочини, то ж розумієте, що для того, щоб довести про це, потрібно докази. Здана зброя без кримінального минулого та господаря відправиться на знищення. Її щоквартально плавлять в доменних печах могилів Подільського машинобудівного заводу. Щоб громадяни знали, що зброя, яка здана в міліцію, не буде розтаскана десь там по руках, роздана 5 злочинцям назад, то є схибниці. Вона повністю вся йде на мерна, вводиться в бази даних, де проходить по актах, тому працівники міліції, ніхто з нею вратися не буде. Минулоріч вінничани добровільно здали близько 200 одиниць зброї та чималу кількість набоїв. Цієї весни незареєстроване оружжя прийматимуть до 21 березня. Правоохоронці про всяк нагадують, за незаконне його зберігання світить до 4 років позбавлення волі. Ірина Дідух, Олександр Малий, телеканал «Віта». Вона підкорила сцену нового сезону співучого шоу «Голос країни». Вінничанка Ольга Мельник феєрично пройшла кастинг і тепер готується до змагань за перемогу. Своїм наставником дівчина обрала Сергія Лазарева, який перший відзначив її голос. Про 18-річну зірку Лариса Бондар. Ці жовті ботинки шагають швидко по асфальту. «Жовті ботинки» Жанни Агузарової – далеко не найулюбленіша композиція вінничанки Ольги Мельник. Дівчина каже, співати її на кастингу «Голос України» було сміливим рішенням. Хотіли зробити не так, як у всіх. Как бы, да? Там ми додавали свої мелізми, всякі штучки. Тобто, і вийшло так, як у Олі Мельник, щоб говорили, о, це нормально, да, це варіант Олі Мельник. Тобто, ось так хотілося. Тому що пісня реально мені не особо по душі лежала. Нині Ользі 18, та вона вже співала у «Народній зірці» та «Битві хорів». Попри чималий досвід участі у зіркових шоу, зізнається, вийти на сцену було непросто. Вихожу, я розумію, що це ужас, кошмар. Тут повернуте крісло, люди, які тебе зустрічають ужасними аплодисментами, розва. И ты выходишь вроде бы уверенно, да, а вот так вот все трясет внутри. Я просто стою, и если, ну, смотрели, то я как бы начала себя сразу тормошить. Справилась на всі 100, каже про свою ученицю викладач з вокалу. Переконує, Ольга продемонструвала не лише неабиякі вокальні дані, а й свої артистичність і природну емоційність. Показала те, що хотіла, в кінці зімпровізувала, тобто навіть додавала ще чогось нового саме вже на сцені. Гарно виступила. Талант нашої Ольги відзначили і журі проекту. Поглянути на неї, а отже і взяти до себе в команду, зажадали 3 з 4 суддів. Сергій Лазарєв, який, до речі, розвернув своє крісло першим, сидіти на місці не зміг. Вот эта первозданность, которая у вас есть, ей
просто нет цены. Вже за мить після того, як Ольгу визнали одразу три імениті артисти, визначатися довелось їй самій. Ще до кастингу дівчина заприсяглася залишитися у тренера, який обере її першим. І хоча спокуса була величезна, не відступилась від своєї обіцянки. Сьогодні певна, за свій вибір не пошкодує. Іноді думаєш, та хоч би вже один повернувся, вже не так було б тяжело. Но то, как я увидела еще, конечно же, отношения Сергея, очень тоже, наверное, сподвигло мое решение на это тоже. Олександр Онофрійчук, вінничанин, полуфіналіст та переможець інтернет-голосування у другому сезоні шоу «Голос країни». Каже, минуло 2 роки, але ті емоції забути неможливо. Ти виходиш в прямому ефірі і виступаєш вживу, співаєш з живим оркестром. Боїшся збитись, боїшся забути слова. Олександр з власного досвіду знає, у Ольги тепер буде багато роботи. Доведеться за декілька днів вивчати нові пісні і робити так, щоб все це смачно лунало зі сцени. Викладатися на всю, але гра вартує того. Треба бути готовим тримати свої нерви, скажімо так, тому що це така нервова справа за все переживати. Треба самоконтроль, бути впевненим в собі, виходити. Не боятись співати, показувати, на що вона здатна. Робота тепер з'явиться і у вінничан. Наша землячка, якщо дійде до прямих ефірів, сподівається на підтримку у СМС-голосуванні. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта». Яскравий та позитивний у Вінниці з'явився свій символ міста – веселковий кіт. Яскравого смугастика створили 2 вінницькі художниці. Він настільки прийшовся до смаку вінничанам та гостям міста, що сьогодні його сміливо можна вважати брендом. В історії світового маркетингу вже є приклад, коли кішка завойовувала всенародну любов. Бренду Hello Kitty цього року виповнюється 40, а її і досі вважають одним із найуспішніших і найдорожчих проєктів. Чи є у вінницького кота шанси конкурувати з Кіті, дізнавалась Олена Рибницька. Персонаж японської поп-культури кішечка Кітті стала світовим брендом ще на початку 80-х. Легко впізнаваний образ нині друкують на усьому – від листівок та гаманців до музичних інструментів і навіть автівок. Цього року Кіті виповнюється 40, а нарешті з її зображенням і досі зберігається стабільний попит. Як результат, ось ця от біла мордочка приносить мільярдні прибутки. Це дуже популярний бренд, так. Бренд-тренд. Тобто, дівчатки, начальна школа – це найпродаваема продукція. Гламурна серія «Діва». Саме популярне, саме продаваємо сьогодні. На масштаб популярності кішечки Кітті замахнулися і вінницькі майстри. Випадково художниці Тетяна та Валерія просто малювали незвичного і веселого кота. На відміну від сніжно-білої Кітті, він вийшов смугасто-кольоровим, за що й отримав своє ім'я. Смугасте щастя завжди різнобарвне, широко розплющеними очима і доброю посмішкою. Йому вже майже 2 роки. За цей час став настільки популярним, що художниці образ запатентували. Ми звикли до чого, яким котам? Как живых рисую, да, всех. Вот хотелось чего-то такого очень интересного, положительного, может, даже где-то детского. Нині художниці у перерві між заняттями для юних митців працюють над темою «Смугасте щастя» по-українськи. Конкретно в цьому образі це його штани, рибка, шляпка. Ну, це робота ще не закінчена. Тут ще, виходить, потрібно дорисувати усики, ще кое-які колорити додати, і тоді буде вже все. У власниці крамниці, де торгівля речами з Кіті йде повним ходом, ми запитуємо, чи зможе вінницьке смугасте щастя позмагатися зі світовою знаменитістю. Кіт дуже яркий, дуже креативний, дуже позитивний і вполне може бути таким нашим місцевим брендом вінницьким, таким достатньо вінницьким дворовим котом, в хорошому сенсі слова дворовим. Не те, щоб позмагатися, а й перемогти Кіті зможе наше смугасте щастя, щоправда, лише в Україні. Принаймні, у цьому певні вінничани. Мені здається, що він може конкурувати з Hello Kitty. Показує нашу українську культуру, він такий гарний український кіт. Ідея класна взагалі, ну, єдине, що це тако буде по Україні нормально йти, а Hello Kitty во всьому світі вже фактично відомий. Ну, по країні продвигати, я думаю, що було б полезно. Смугасте щастя на картинках у вигляді іграшок і подушок замовляють сувенірні крамниці не лише Вінниці, а Львова, Одеси та навіть столиці. Вінницьке щастя потрохи починає мандрувати світом. Художниці точно знають, смугастика повезли до Франції, Австрії і аж до Таїланду. Олена Рибницька, Олександр Малий, новини телеканал «Віта».
Вінничан тягне на екзотику. Серед любителів хатніх тварин сьогодні модно заводити тхорів. Це невеликі хижаки сімейства куничних. Вони мають довгий хвіст і густе хутро і важать усього півкілограма. Одомашнених тхорів люди використовували ще в середньовіччі. Вони виявлялися незамінними у боротьбі з грузинами та на полюванні за кроликами. Нині тхори складають конкуренцію домашнім котам та собакам. Тож про новомодних вихованців у матеріалі далі. Он не лает, не кусается, на прохожих не бросается. Оу! И на кошек ноль внимания, вот это воспитание. Можно? Письмем, диви, вона не кусається, диви, вона хоче кушати. Знайомтесь, тхір Мока. Він трохи більше за звичайну білку і названий на честь кави, розповідає його власник Валерій Гупас і додає: поява чотирилапого в домі – це поганка дружини, хоча зараз вже тільки його. Тхори, чого вони мені ще сподобались зараз, мечки смішне, вони якби такі от свободолюбиві. Тобто вона завжди буде думати не як собака, не як кіт, що от вона хазяїн квартири. Ну, а ми такі от квартиранти разом з нею. Тхір – тварина, що любить нори. Здатен проникнути у найвужчу щілину і навіть застрягнути. Це Мока довела прямо на вулиці. Заховалась під куртку господаря, так що його треба було рятувати. Що вона любить, якби? Ховає речі десь, наприклад. Любить спати в спральній машині. От. Ну, за банан чи ізюм мене з мамою продасть. А ще Мока м'ясоїдка, одне заморожене курча на добу і баста. Я, звісно, не рекомендувала би заводити тільки тим власникам цю тваринку, яких маються собаки мисливських порід. Тому що інстинкт не перебороти, як би собака вам не довіряла і не любила вас і не поважала, а інстинкт є інстинкт, і для неї це здобич. Ветеринарний лікар Олеся Войціцька каже, армія любителів собак та котів й досі залишається найчисельнішою. Проте прихильники екзотики не здаються. У Вінниці вже є питомники, де розводять тхорів, а у ветклініку сьогодні раз на місяць приходять з ними на консультацію. Зробити таке порівняння, порівняти з собакою. Прививки, в принципі, то же саме, що й собак. Прививаємо ми тими ж самими вакцинами, що собак. Тобто це ті поширені хвороби, які всі знають, це паровірусний ентерит, чума, сказ, лептоспіроз. Всі ці хвороби характерні для цих тварин. Вінниченка Галина давно мріяла про такого друга для своєї кішки, аби тій було з ким гратись. Які відчуття? Ой, я вже давно хотіла для своєї кошки, ну, так, щоб гратися взяти, але боюсь, що... Во-первых, хотелось бы, чтобы без клетки она жила. Ну, мальчик или девочка, у меня кошка ориентальная, и как бы ей одной скучно. Но боюсь, что не будут запах у нее. Ты такой хорош. У домашненні тхорі живуть від 10 до 15 років. Вартість узеняти – 600 гривень. Якщо ж породистий, без дефектів – 1500. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». У мене все. Наші новини шукайте в інтернеті, адреса на екрані. Я дякую, що залишаєтесь на нашому каналі і бажаю усім плідного робочого тижня. До побачення. 11 березня погода у Вінниці мінливо хмарна, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі -3, +2, вдень +5, +10.